Для ноги завжди відкриваємо повністю. І пам'ятаємо, коли у вас є поранення, ви в жодному разі ось так не стоїте. Ви відразу падаєте і головне дивитись на територію, де ви сідаєте, падаєте. Сьогодні у черкаських школярів замість звичних уроків – вишкіл. Дізнаються, як рятувати поранених і поводитися зі зброєю. 11-класник Максим каже, в ролі медика випробовує себе вперше. Було дуже складно його закручувати останній раз. Мені не вистачило сил самому, мені допомогли. Спочатку дуже боляче, коли вже починає німіть кінцівка, то боль починає зменшуватися. Для 11-класниці Альбіни такі навчання не нові. Двічі на тиждень, розповідає, опановують основи медицини в школі. Практикувала свої знання і у військово-патріотичній грі «Джура». Це все проходило в лісі, і ми пробували це все на собі. Ми лягали на підлогу, це все проходило у нас як на війні. Ми там також зав'язували турнікети один одному. Загалом, в принципі, так само. Просто це було як більше на реальних подіях. Вміє розбирати зброю і робить це на швидкість школяр Іван. Усе пояснює завдяки відвідинам черкаського клубу юних моряків. Там є пару загонів. Перший, це в який я зараз хожу, там здають на старшину шлюпок. І другий загін – це морська піхота. Там вже більше розказують про воєнне. Але у нас другий загін інколи дає нам автомати, щоб ми теж тренувалися розбирати та собирати. Та вправлятися зі зброєю можуть не всі, каже вчитель предмета захисту країни Юрій Дроботенко. Я думаю, що для них це все новеньке, тому що в нашій школі немає таких можливостей. За словами військового інструктора Віталія, такі вишколи потрібні зараз для кожного. Хто знає, що буде в майбутньому, чи 24 лютого нам вернеться, чи ні, це неізвісно. То хай лучше люди будуть готові до цього, чим ходити, знаєте, ніяк. Лучше хоча б перше знати зброю, як нею поводитися, як нею користуватися, як з неї хоча б стріляти. Студентів одного з черкаських університетів навчають щотижні, розповідає солдат черкаського добровольчого формування Анастасія. А от зі школярами працюють вперше. Зі школярами то зараз плануємо дійсно підтягувати більшість шкіл, щоб проводити такі вишколи більш регулярно. Це важливо, в принципі, завжди, а особливо в наш час з тим, що зараз відбувається, з повномасштабним вторгненням, тому що це може врятувати і їхнє життя, і життя їх близьких, рідних, і, в принципі, тих людей, які їх оточують. Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.